90 хвилин неперевершених хітів 90-х. Hit FM. Сурові тріски, гіркі дні. Любувала бимся, любувала бимся, лиманський. А кінні берун под воковаля на зиму. Жиє, дякує, другі любує вас. От послухайте, люди добрі, як у нас на Волині, Старовижівського району, в селі Поліському, де я народилася, виростила своїх дітей, сама виросла, онуків своїх уже дождала, як святили Йорданську воду. Яка нам силу дає, здоров'я дає, якщо попити, щоб були всі люди добрі, чуйні, щоб один одного шанували, понімали. А маємо її ми не з озера чи з річки, а з криниці лісової принести. Йдемо до криниці, дивимося, чи не замило снігом, чи чиста криниця, чи не затягло її піском. А то ж ліс є ліс, в лісі все може бути. Туди ходить і худоба, туди ходять і звірі дикі, можуть затягнути грязюкою, піском, снігом. От йдемо, дивимося, перевіряємо, чистимо криницю, щоб була чиста водичка. А цей час йде приготування до голодної куті. Дітки мої приїжджають усі, у мене їх багато, у мене їх семеро. Уже п'ятеро внуків маю. Всі приїжджають до мене, помагають. Хто кутю товче, хто мак товче, хто біб лупить на пироги, а хто ліпить пироги вже із сушки. Сушимо яблука, перемелюємо на м'ясорубці, на машинці і робимо пироги. Робимо вареники, допомагають мені старші діти, то дров принести, то пироги робити, то вареники робити. Все допомагають. А менші діти сидять на печі і ждуть, коли їм принесуть гостинці. З
зробили вже всю роботу, приготовилися до вечері святої, холодної. Будемо сідати до столу. Збирається вся родина, сідають до столу, ставлять на столі юшку, ставлять кутю, пироги, вареники, кашу пшоняну, все посне, того, що то голодна кутя, вона так і називається голодна кутя. Тут вже немає ні риби, немає, ні олії немає, нічого, то вона називається за то голодна кутя. Коли посідала вся родина за стіл вечеряти, кличуть Діда Мороза. Діде Морозе, ходи до нас вечеряти. Як не йдеш зараз, то не приходь ніколи. Ні на жита, ні на пшениці, ні ніяку пшеницю. Коли повечеряли, дітки йдуть спати, менші, а старші всі йдуть за мною до церкви почути Боже Слово. Батюшка благословляє. До миру йдемо. Мирує батюшка, молимося, просимо Божої Матері здоров'я, добра, щоб все було добре в сім'ях. Потім батюшка святить воду, забираємо воду, ходить святить, людей багато приходить, святить воду, забираємо воду, йдемо додому, щоб влити у криницю в себе дома, худоби дати попити і дати попити на меншеньким моїм внучкам, діткам, щоб здоровенькі були. Ще на водохреща беруть з соломи дідухи, в'яжуть, йдуть, обв'язують дерева. Вишні, сливки, яблуні, щоб добре родили, щоб хороший був урожай.
Молодець. Христос народився. Славімо Його. Христос народився. Славімо Його. Христос народився. Славімо Його. Ну, а як же? Святом вас усіх. Святом усіх. Здорові. Здорові будьте. Щоб були багаті, щасливі. А потім йдемо до криниці. Наша криниця в лісі. Йдемо до криниці, там чиста вода, хороша, батюшка йде. Всі йдуть миром, всі йдуть до криниці з добрими намірами і з Христом. Ходять до криниці, батюшка святить, співають йорданських пісень, згадують Бога. Во Йордані хрещаючися тім'я Господі. Купався на Йордані, на річці, на річці тиха вода стояла, там причиста діва сина купала, а скупавши жовтий рис виходила, а зловивши яселечка вложила. А де славиці його стояли, Господиня хороша нас кричеє. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Купався! У ріці Йордані купався! Добре! Після того, як уже посвятили водичку, йшли по своїх домівках, до мене приходили до оселі мої односельці, мої жіночки. Христос хрещається! Йордан воді! Гражданку, принесли вам води священої, з річки з нашої, в криниці хрестили, щоб ви посвятили свого будинка, щоб ваші діти були здорові, щоб дочки замуж подавали, а сини поженили. Спасибо, з вами здоровими. Дай Боже і вам того. Щастя вам, здоров'я. Спасибо, що прийшли, слава що водичку Богу. Принесли. Слава Богу! Навіки Богу слава! Бачите, як у нас багатько? Багато. Дай вам здоров'ячко, що прийшли, згадали мене. У суботу Ісус Христос народився, він на весні небо й землю освітив. Народився із Марії дівиці, що Господареви на здоров'я, суди вбих дождали, дай Боже провести усім здоровим, на будущий год дождати, щоб сяя хата була всіх небагата, щоб усе велося,
коні, свини, корови, вовички, щоб і те самі були здорові, і ваші онуки, діточки. Ой, на риці, на гордані, святять воду Триангел, зажимати сина малою Йордані окупала, на Йордані окупала, на престолі повивала, на престолі повивала, на ялини колихала. Спасибо, хороше поздоровили, хороше мені проспівали пісень йорданських. Дай Боже, щоб ви співали, щоб ще приходили до мене і щоб ніколи не забували. Ось так у нашому селі святу водичку із криниці шанували. Тут і пісень співали, і Господа Бога прославляли, і один одного поздоровляли, обнімалися, шанували один одного. Тож хай і вас не мине Божа ласка. Дякую, люди добрі, що мене послухали, що я вам розказала. Дай вам Боже здоров'ячко, будьте здорові. Сурові тріски, сурові тріски, гірні дні. Любувала б ще, любувала б ще, нема скрізь. А кінні берун по двох ковалях на зиму. Вже єдин кує, другий любов.